Розказую історію. Вийшла я щойно, сьогодні неділя. Вийшла я на закупи. Я хотіла купити ці капсули для кавової машини, з якою я нарешті вже трохи подружилася. І хотіла знайти, там всього тут в квартирі було їх 3 штучки. Я живу в 10 хвилинах біля центру, і я вирішила, що що такого страшного, піду. Я бачила, я підозрювала, що в неділю якісь магазини не працюють, тому що там, де ми жили трошечки далі від центру, там є такий ніби як теж великий супермаркет з різними магазинами. І от він не працював минулу неділю. Мене це здивувало, тому що я якраз переїжджала і я хотіла купити просто якісь сумки. І я не змогла навіть купити банально пластикових пакетів пару, тому що там нічого не працювало. В общем, але я вирішила, що оскільки зараз я живу дуже близько до центру і в принципі в центрі зазвичай все завжди працює, принаймні в Україні, то я зможу сходити в супермаркет і нормально купити капсули, якісь трохи продукти і взагалі просто сходити в торговий центр. О Боже. І я собі пішла, це галерея Домініканська, тут дуже-дуже близько, фактично до площі головної Вроцлавської. І там на мінус першому поверсі є супермаркет Carrefour, в який я хотіла, напевно правильно казати, Carrefour, це французький, який я хотіла піти. Коли я прийшла в галерею Домініканську, я зрозуміла, що не працює взагалі нічого. І супер в мене велике було здивування, коли я зрозуміла, що навіть не працює цей Carrefour. Тому що, ладно, вже магазини з такими товарами, одяг, взуття, прикраси, окей, ви вихідні. На мінус перший поверх, коли я пішла і побачила, що Carrefour теж зачинений, для мене це був шок. І єдине, заради чого працює взагалі весь торговий центр і чому він відкритий, це через те, що там працює Макдональдс, там працює KFC і якийсь ще супер цікавий рибний фастфуд, в якому я ще не була, і я не знаю, що це таке. І заради цього відкритий весь торговий центр. І ще на другому поверсі працює Starbucks. Не солоно хлібавши, я, звісно, вирішила, що окей, треба піти в Жабку. Жабка – це такий магазин, якщо хтось був в Польщі, то ви, напевно, знаєте, що він тут на кожному кроці. Це такий, як в нас у Львові, близенько. Тобто це такі малесенькі супермаркети з основним набором необхідних товарів, які тут просто на кожному кроці, як гриби. Вони просто, буквально в мене з мого будинку видно одну жабку, і отам видно, що другу жабку. І вони просто, їх дофіга, і вони працюють в неділю. Я прийшла в Жабку. Там не було капсул, звичайно, там не було для кофейної машини, бо це не першочерговий товар. Я все одно там закупила трохи продуктів, щоб мені на тиждень було. І, як виявилось, там працює тільки каса самообслуговування. Я не маю нічого проти кас самообслуговування. Взагалі, в багатьох випадках вони мене тут виручають, тому що я інтроверт, я не сильно люблю... Не то, що я зараз редагую відео, і я помітила, що пропав один кусок через те, що в мене виключилась камера. Я говорила про те, що мені подобаються каси самообслуговування тим, що не потрібно ні з ким розмовляти польською, що в мене поки що не дуже виходить. І можна поінтровертити трохи. І я розказувала за жінку, яка була в тому магазині, в Жабці, як тільки я туди зайшла. І що вона зробила? Зараз буде відео. Зі словами «курва» вона вилетіла з магазину і вона щось сказала про касу самообслуговування. Я не зрозуміла, що, але там точно було щось про касу самообслуговування. І я думаю, боже, які люди бешені. В результаті, як виявилося, я настільки її зрозуміла, чого вона була зла. Тому що я прийшла, на касі, де має бути касир, написана табличка «Зверніться», обслужіть себе в касі самообслуговування. Я така, окей, при цьому за цією всією стійкою стоїть касир. Тобто він є, але він не працює. Він нам стоїть.
Він за всім наблюдає, але він нічого не допомагає. Ти підходиш до стійки, яка, напевно, не розрахована для того, щоб ти купувала багато продуктів, тому що вона отака малюсенька, і ти не маєш, ти тільки можеш там прихилити свою цю корзинку з супермаркету, і ти не маєш там навіть місця, куди це все викладати. І тобі при цьому треба, підпираючи якось стороною одною свого тіла ту корзину, тобі треба взяти в одну руку оцей сканувальний механізм, пульт, чи як воно називається, тому що в інших магазинах, знову ж таки, в Росмані там чи де, там просто ти підносиш цей товар до такого віконечка і він тобі пропікується. Тут тобі треба взяти в руку цей пульт. І старатися, притримуючи корзину, наводити цей пульт на штрих-коди, які треба ще перед тим знайти. І якщо це пачка, наприклад, макарон, то треба це все якось покласти, одною рукою розгладити штрих-код, це засканувати. Це ужас, коротше. Це дуже незручно. При цьому я в куртці, мені гарячо. Ззаду мене починають збиратися люди, я, звичайно, не можу робити це дуже швидко. Мені нема куди це все поставити, тому я починаю обставляти оцей столик навколо каси. І я відчуваю, що люди ззаду вже стоять, мені незручно, що я так затримую чергу, бо я справді роблю це повільно, хоча я стараюсь робити це швидше, в мене не виходить. І чувак за стійкою стоїть такий, і наблюдає. Просто наблюдає. Тобто, допомоги ноль. Тобто, мені просто дивно, що якщо суть в тому, щоб людина не працювала в неділю, то або дійсно магазин має бути закритий, або, щоб йому спростити життя, його там має не бути. В нього має бути вихідний. Якщо він все одно там стоїть і просто дивиться, він, видно, там стоїть для того, щоб давати пакети, тому що пакет ти сам не можеш дістати, він лежить з його сторони, за склом, і ти хіба що мусиш пролазити однією рукою і видьоргувати цей пакет, звичайно, ти того робити не будеш, тому ти просиш в нього пакет. Пакети тільки паперові, принаймні в цьому магазині були. І я прошу в нього пакет, він мені дає пакет, я його ще маю відсканувати, його відскановую, і в мене знизу стоїть вже та корзинка, яку я опорожнила, тут в мене гора продуктів. Я ставлю цей пакет в корзинку і починаю швиденько в нього скидати ці всі продукти, щоб не затримувати чергу. Тоді я нарешті з полегшенням, що все закінчилось, піднімаю пакет. Він рветься знизу, і всі мої продукти, слава Богу, падають не по підлозі в супермаркеті, а в корзину, яка була під пакетом. Коротше, добре, що люди в черзі були нормальні. Чувак, який стояв біля мене, поржав і допоміг мені це все якось підняти. Я дивлюсь на касира і кажу, у вас нема пластикових пакетів? Ні, нема. Я взагалі в якийсь момент була в шоці, бо думаю, господи, а як я маю це винести? Я забула свою, в мене такі еко-сумочки є вдома, я їх забула. І я думаю, може взагалі нема сенсу стільки брати, бо в цей пакет просто не залізу. Я беру ще 2 пакети, в нього прошу цього чувака, який біля мене стоїть, щоб він трохи почекав. Пробиваю ще 2 пакети. Знову ж таки витягую телефон, PayPass, це все, клікаю тралі-валі і починаю це все розпихати по інших 2 пакетах. Цей один пакет викидаю. І трохи так я знервована була, чесно кажучи, я виходжу звідти, я вся така, мені гарячо, я така вся думаю, боже, воно того взагалі не вартувало, тобто я не розумію, якщо вже ви зробили... Якщо вже ви не хочете працювати в неділю і хочете зробити касу самообслуговування, будь ласка, але зробіть так, щоб туди можна було там якось зручно розміститися і щоб цей процес не перетворювався на якийсь сплошний стрес. І при цьому у вас досить центральний магазин, і там лише одна каса самообслуговування, тобто черга дуже швидко збирається і ти реально мусиш робити все дуже швидко. Коротше. В неділю на закупи в Польщі не ходять. Це єдине, що я зрозуміла. Так, я трошки покажу, що я купила.
Напишу, скільки це коштує. Сік яблучний. Берлінки, сосиски, сирочок такий, теж у Львові я його купувала. Яйця. Просто яйця. Родзинки, які я теж купувала в Україні. Сметана, просто яблучний сочок, звичайний гель для душу, хліб, макарони. І, напевно, не зовсім виправдано дорогий мигдаль, тому що він так от порізаний на такі, коротше, штуки. Творог, я не знаю, я ж такий сир не пробувала тут. Ще один день. Я купила ще продуктів, вирішила ще показати. От такі печенька пісочні, яблучна вівсяна кашка, молоко. Мені дуже подобаються оці ручки. Сік отакий з претензією на те, що він натуральний і як фреш, ну він не зовсім як фреш, але він дуже смачний. Якась дуже маленька ковбаска, шинка. Якісь пизи з м'ясом. Я не знаю, що це, але сама картинка мені сподобалась і я вирішила спробувати. 2 сири, салямі типу і королевський. І я вирішила підтримати українського виробника, бо знаю, що ці цукерки Bob's Nail виробляються в Україні. Мені дуже було приємно їх тут бачити. І я їх купила. Кетчуп. От такий оселедець, я просто його обожнюю. Це порція на один раз. І його розкриваєш, їж і все. Ми з вами перемістилися в інший день, в якому в мене той самий одяг. Як ви думаєте, чому? Чому це важливо? Тому що я хочу показати інший спосіб отримати продукти, не ходячи в магазин. Так вже склалося, що я така людина, що я не страшно люблю ходити по магазинах. Це не є моє хобі. В мене є маса більш цікавих завдань, тому я трохи походила, трохи подивилася, що є. Зрозуміла, що все окей. І далі в мене була думка продовжити замовляти продукти, так як я робила в Україні. Хто не знав, в Україні я продукти завжди замовляла, я не ходила в магазини останні вже, напевно, роки 2. Я замовляла доставку в основному з метро, деколи з Ашану. Був такий сайт, є до сих пір Заказ.ua. Ти просто собі все в інтернет-магазині збираєш і вони тобі його привозять. І оскільки я одинока дівчина, якій нема кому таскати тяжкі сумки, я вирішила знайти те саме в Польщі. І я знайшла те саме в Польщі. Доставка називається Frisco.pl. Не переживайте, вони мене не спонсорують, тому що мене ніхто не спонсорує. Заходимо в Google, пишемо frisco.pl і вибираємо нерекламне оголошення з цією веб-адресою. Ось так виглядає сайт. Тут є всякі штуки. Наскільки я розумію, він тільки польською, але то не є страшно. Значить, далі нам потрібно створити новий обліковий запис. Конто Frisco. Я пишу свої дані. Так, тепер тут є поле код почтовий. Як знайти свій код почтовий? Просто вводимо в Google назву вулиці, назву будинку, пишемо код почтовий і ось тут знизу вам зразу покаже код почтовий, 5 циферок, і після 2 перших циферок має бути дефіс. Копіюємо його, вставляємо сюди, зазначаємо, що ми згідні отримувати маркетингову інформацію і утворюємо наш аккаунт.
і зразу можна продовжувати закупи, тобто починати закупи. І далі ми звідси можемо вибрати все, що нам потрібно. Тут є каталог, тобто ми можемо взагалі взяти будь-які фрукти, овочі, сири, м'ясо. Якщо ви, наприклад, шукаєте м'ясо, це буде виглядати ось так, буде ціна. І далі, якщо ви хочете, ви просто додаєте певні штуки, які вам потрібні до кошика. Далі, коли у вас кошик повний, ми пишемо «Злож замовлення». Після того, як ми назбирали на суму більше, ніж 100 злотих, бо до 100 злотих вони не доставляють, про це треба пам'ятати. Але і нема дуже сильно сенсу користатись таким сервісом, якщо ви не замовляєте продукти надовго, можна сходити в магазин. Це на випадок, якщо потрібно більше, якісь запаси трошки зробити і собі мати, наприклад, продукти на тиждень. Ми йдемо в наш кошик. Тут, до речі, цікавий факт. Написано, що завдяки якійсь там штуці антиінфляційній з 1 лютого до 31 липня 2022 року ми не платимо ПДВ. Не знаю. Тобто, напевно, з липня буде дорожчі продукти, але в будь-якому випадку, напевно, це тільки в плюс. Коротше, в результаті всіх тих маніпуляцій я отримала сьогодні 4 пакети, ось такі. Хотіла ще, до речі, сказати, в Польщі дуже сильна тема з паперовими пакетами і з еко-пакуванням, тому в багатьох магазинах я взагалі раджу вам брати з собою завжди якісь еко-торбочки, еко-сумочки, що завгодно, пакети. Тому що вам можуть взагалі не дати пакети, дати тільки паперовий пакет, або, наприклад, я недавно купувала футболку в магазині Кроп. Stop it. Get some help. І мені взагалі не дали ніякого пакету. Коротше, я про те, що носіть з собою торбочки. Мені все привезли в 4 паперових пакетах, воно все розсортовано по типах продуктів. І я ще хочу сказати, що мені вклали отакий прикольний каталог. Це якщо вам зовсім не доїло вже сидіти в інтернеті. Він реально жирненький. Тут є, походу, взагалі всі продукти, які вони продають. З всякими знижками і всякою фігньою. Коротше, взагалі дуже прикольно. Скільки коштує така послуга? Перший раз вона не коштує ні скільки, другий раз, господи, дай Боже здоров'я, я не знаю. Доставка коштує, я вже подивилася, якась там супер преміум 19 злотих. Це якщо ви замовляєте на той же день, ви хочете отримати продукти зразу. Якщо ж ви замовляєте на більше, ніж 100 злотих, вам зразу йде безплатна доставка. І якщо це доставка не на цей день, а на... Якщо ви замовляєте не на цей день, а на якийсь інший, то доставка коштує 15 злотих. І я кажу, якщо це все більше 100 злотих, то там взагалі все безплатно. Я розкажу свій досвід. Я замовила продукти вчора в 4 годині вечора. Назбирала я десь на 150 злотих загалом суму. І вказала я свою адресу, я вказала, як добратися код на дверях знизу, щоб він мені не дзвонив по домофону, тому що я розумію, що якщо він подзвонить по домофону, то доведеться з ним говорити, я можу його не зрозуміти, тому я написала, як зайти в під'їзд, переклавши це в Google перекладачі. Мені прийшов сьогодні чувак і приніс оці 4 торбинки продуктів. Без проблем взагалі. Ніхто мене нічого не питав, ніхто мені не дзвонив. В Україні в Заказ.ua завжди дзвонять, попереджають, що якихось продуктів, можливо, нема, чи може щось докласти. Коротше, я не хотіла ні з ким говорити, бо я переживала, що я їх не зрозумію, і мені ніхто не дзвонив. Мені з карти списали гроші, тихенько принесли продукти, і в мене просто був офігенний досвід, так що всім бажаю. Вот. Я надіюся, що вам було цікаво. Дуже дякую за теплий прийом мого першого влогу, і за перегляди, і за підписки. Мені дуже-дуже приємно.
Скоро я запишу щось ще, запишу ще якісь приколи, як жити в Польщі, як влаштуватися тут. Слава Україні! Дай Бог нам всім скоріше вернутися додому. Тримаємось, віримо в найкраще.